На острові Балі школярам влаштували тренування на випадок цунамі. Півтисячі дітей після звуку сирени мали спочатку сховатися під партами, потім швидко та організовано покинути приміщення школи, щоб перебратися в безпечніше місце. В такий спосіб місцева влада хоче зменшити кількість жертв під час природних катастроф. 2004 року після цунамі, яке спричинило потужний землетрус, в індонезійській провінції Асех загинуло понад 150 тисяч жителів.